голови гудуть гарно голосно. Та я тобі вже і на бубні грав, і на тарелях грав, і на тортівниці грав. І Боже, від... дядько, ви так ламаєтесь. На тому я тобі не грав. Зіграй мені ще на моїй одній стороні. Святили. Це ж був Великдень весною. А чому святили? Ну, було свято Великдень, ми Пасхи святили.